друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вранці пролунало 5 вибухів у Києві без оголошення тривоги. Згодом стало відомо, що ведуться роботи по розмінуванні. Було гучно в одному із районів. В той же час два бомбардувальники Ту-95 сьогодні перетнули кордони з Білоруссю та виконували тренувальні посадки на одному із спеціально підготовлених аеродромів в Мінську. Росія таким чином хоче тримати Захід в напрузі, показуючи, що створює нову військову інфраструктуру. Але політ пройшов не так гладко. Бомбардувальник опинився в зоні досяжності українського та польського ППО. Не знаємо, хто скористався шансом, проте влучення було. Телеграм-канала «Білоруський партизан» пише, що на бомбардувальник полювали з ПЗРК на території Білорусі, адже знали його маршрут. Не виключено, що це самі білоруські військові. На жаль, в Україні не дуже багато систем ППО. Військове керівництво держави розподіляє засоби ППО так, щоб вони найбільш ефективно і раціонально працювали в єдиній системі протиповітряної оборони. А тепер і Білорусь підключилася до радарів під час останніх ударів, тому не дивно, що там падатимуть літаки, горітимуть аеродроми та пускові установки, як і на РФ. Як наголосив Ігнат, сьогодні Київ максимально захищений, тому що не можна взяти передові системи ППО і перекрити ним увесь нуль. По-перше, їх просто знищать, а по-друге, у нас їх дуже мало. Лінія фронту складає 2,5 тисячі кілометрів, якщо брати до уваги Білорусь, Придністров'я, кордон з РФ, лінію бойового зіткнення та морське узбережжя. Перекрити це все неможливо. У нас найбільш далекобійні ЗРК зараз – це «Петріот», і то в складі двох дивізіонів всього-навсього, тому захищають ті напрямки, де найбільше б'ють. Згадайте, скільки били по столиці і скільки вона прийняла на себе ударів, дронів і ракет. Перші 6 кинжалів полетіли саме на столицю. Тому столиця буде захищена безумовно, тому що вона завжди буде ціллю номер один для ворога. Адже в Києві знаходяться багато державних, інфраструктурних, оборонних та військових об'єктів, пояснив Юрій Ігнат. За його словами, прифронтова зона також захищена системами, що нам дають партнери. Йдеться, зокрема, про «Гепард», «Кротл», «Насамс» та «Іріс-Т». Все, що є, розставлено. Що ж до південного напрямку, там ворог б'є іншим типом озброєння, славнозвісними ракетами Х-22 та надзвуковими протикорабельними ракетами «Унікс». Вона летить на відстані 10-15 метрів над землею, і на неї можливо впливати хіба що засобами РЕБ. На жаль, збивати таке озброєння надзвичайно важко. За словами Ігната, він бачив ту ППО і екіпажі, які щасливі на них працювати. Це «Петріот», «Насамс» та інші. Комплекси нові і працюють 100%. Одна ракета – одна ціль. Менше людського фактору, можна увімкнути автоматичний режим і піти сховатися в укриття. Все, що буде у повітрі, буде знищуватися. Ця техніка може знищувати і балістику, сказав речник повітряних сил. Зараз багато ставлять питання, чому Київ краще чи гірше захищений. Ігнат наголосив, що столицю потрібно захищати і тут без варіантів. Куди більше б'ють, там і буде стояти більше засобів. А б'ють по Києву потужно. Жодна столиця у світі не переживала стільки ракетних атак, як наша, але водночас не треба применшувати Харківщину та Дніпропетровщину, куди теж пролітає багато, зазначив Ігнат. Він підкреслив, що загалом Київ великий сам по собі і потрібно багато засобів, щоб перекрити все місто. Теж часто питають, чому в місті вибухає. Це не так. Поки ракета наздожене ворожу, перехопить її, і поки цей уламок буде падати, він може пролетіти ще 10 кілометрів у падінні. Тому в разі повітряних тривог треба ховатися. Результат, який показує наша ППО, досягається потом і кров'ю людей. Це дуже непросто, додав речник повітряних сил. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!